Зима. Зима, зима, сніги біліють, дмуть холоднющі вітри, а дітям весело, радіють, і мчать на саночках згори. А дітям весело, сміються, і ліплять бабу снігову, на ковзанах згори несуться, і затівають гру нову. Зима, зима, пора чудова, весела, біла й крижана, а ще зима, пора казкова, підсядь наближче до вікна. Які на нім чудні узори, чого лиш тут на склі дима, і пишне листя, і ліс, і гори намалювала нам зима.